Здравствуйте, я Вячеслав Франциско, и это видео снимается для сайта «Подільська розкіш». Рідко яка садиба в Україні обходиться без куща калини. У моїй колекції налічується понад 10 сортів цієї дивовижної культури. Сьогодні я хочу вас познайомити з декількома з них. До вашої уваги дуже красивий та урожайний сорт калини «Коралова». Ви бачите, цей такий непростий рік з такою аномальною спекою. Досить непоганий врожай витягнула. І от зараз переливається ось такими гарними гронами цілющих ягід. В цьому році ягода не така велика, як вона завжди, але тим не менш ось цього трирічного куща можна зібрати декілька кілограм засобу від простудних захворювань.